Усі ми добре пам'ятаємо, що одним із найбідніших обранців Верховної Ради є Юлія Володимирівна Тимошенко. У деклараціях за попередні роки у неї бідолашної мізерні доходи. Так, у 2017-му всього лише 560 тисяч гривень. І нічогісінько у власності. Але тут раптом... Тимошенко заплатила майже 30 мільйонів гривень податків після отримання великої компенсації за океану. На початку травня 2020 року Юлія Тимошенко задекларувала 148 мільйонів 345 тисяч гривень доходу у вигляді компенсації шкоди, заподіяної політичними репресіями 2011-2014 років, яка отримана в США на стадії досудового врегулювання. Виходить, що в Качанівській ЮВТ економічно було вигідніше перебувати, ніж під куполом. Мене звати Ігор Гаврищак, це Вісті.ua, і дивіться, що ми для вас поназбирали. Аваков зазирнув своє повернення у велику політику. Лідерка «Голосу» продовжує бавитись у ребуси. Що спільного між Карлсоном, Термінатором, Ані Лорак та Арсеном Аваковим? Всі вони обіцяли повернутись. Зробили це, щоправда, тільки Карлсон і Термінатор. Але список повертанців найближчим часом може поповнитись. І одразу тізер – це не Ані Лорак. Лишились позаду 7 буремних років міністрування Арсена Авакова. І ось, нарешті, випробувальний термін скінчився, і суперефективний міністр має змогу перевести подих. Попрацював він добре, а хто добре працює, той добре відпочиває. Віталій. На своїй сторінці в Інстаграм Аваков розмістив фото заходу сонця на тлі гір. У хештегах біля фото зазначено локацію Монті Ерніці. Це гірський масив у центральній частині Італії. А фото зі свого відпочинку Арсен Борисович прикрасив вельми неоднозначною фразою. «Красиво уходять, щоб завтра так же красиво появиться». Сказав ніби про захід сонця, але ж не зовсім. Про те, що Аваков повернеться у владу, почали говорити ще навіть до того, як він пішов. Є пропозиція в осені, коли почнеться новий політичний сезон, побачити його в якогось іпостасі в команді. Наприклад? Ну там є багато, ну він же ж досвідчена людина, він багато років в політиці, тому ну, така опція існує. Так, давайте скажемо, це буде вже за домовленості сторін вирішуватись вже вересня. Тож є думка, що коли Арсен Мефістофілевич писав про «красиво з'явитись», мав на увазі не лише небесне світило, але й світило правоохоронної діяльності. Я ж не голубь, не? Ну а раз в Авакова буде друге пришестя, то тут всім варто задуматись. Може, Аваков ангел? А от і ні. Беріть вище. Арсен Борисовичу ж зазвичай. Хоч как хоч, а маловато. Тому лишається єдиний варіант. Арсен Аваков – месія, який от-от повернеться на грішну землю. Тішить лише одне – біблійного месію чекають вже 2000 років, і все ніяк не приходить. То, може, і з Аваковим теж так пощастить. Як не питала українська влада пана Байдена, чому ми ще не в НАТО, відповіді не дочекалися. Тому вирішили переадресувати питання комусь, хто точно відповість. Наприклад, колись Україна не підписувала асоціацію з Євросоюзом. І знайшлася вона, Ірина Верещук, яка запропонувала, аби асоціацію з Європою підписало одне містечко – Раваруська на Львівщині. Тому можна так і зараз. Хай приймуть у НАТО, бодай, одне відділення з десяток солдатів. Вже краще, ніж нічого. А потім щось придумаємо. І, схоже, такою може бути програма нового міністра. Ідолів в Україні не люблять. Навіть до деавакізації справа дійшла. І якщо вже навіть самого Авакова позбавили рюкзака, то в інших портфелі можуть відібрати у турборежимі. ЗМІ після новини про відставку Авакова почали писати, що звільнити можуть міністра юстиції Дениса Малюску, міністра оборони Андрія Тарана та міністра культури Олександра Ткаченка. І при страшному кадровому голоді в країні добре хоч на одну посаду є кандидатура. Кажуть, праймеріс виграла. Ірина Верещук, ваш голос. Я? Перестаньте. За що? Власне, насправді Ірина Андріївна зовсім не відхрещується. Навпаки, їй ще ніхто не пропонував, а вона уже за останні півроку кілька десятків разів натякнула. А Верещук заявила, що готова очолити Міноборони. Я офігів, Валера. Вона, звісно, марила увійти в історію як перша жінка на чолі Києва. Але й Міноборони теж таки не керували. Ви натуральна блондинка? Так. Насправді усі задатки в депутатки є. Я стану міністром оборони і зроблю так, щоб в армії був порядок. Взяти хоча б улюблений фільм.
фільмі «Солдат Джейн». Вона того до Гордона бігає, бо він їй зачіскою солдата Джейн нагадує. А ще Верещук – досвідчений десантник, випробувальник новітнього озброєння, розробник модерного камуфляжного одягу. Якщо не вистачатиме голосів за її підтримку, знає, де їх шукати. Я знаю пана Тараса Романа, Тараса Романовича. У мене такі зв'язки, що сам король може мені позавідувати. А головне – служила ж! Закінчила я старшим лейтенантом. Але з таким успіхом Корнієнко може очолити Міндовкілля. Він у соснах розуміється. Я не можу знайти зараз гарного міністра культури. Ми разом з прем'єром шукаємо. Просто шукати потрібно там, де й попереднього. На плюсах. Де ще більше харизми. А Жан Беленюк узагалі може піти по релігійній лінії. Він фахівець у греко-римській. Очолить відразу і греко-католицьку церкву, і римо-католицьку. Злочинців, яких позбавили волі, не так і багато розваг. Трапези, нетривала прогулянка у внутрішньому дворику, зарядка в камері, читання книг і, звісно ж, обмін кореспонденцією. І, схоже, лідер ОПЗЖ-опері Віктор Медведчук готується до цієї розваги. Як відомо, за однією з теорій, патріарх Кирил є насправді кримінальним авторитетом – япончиком. І в Україні проживає один шанувальник сходознавства. Бо, схоже, він, крім япончика, тепер любить ще й китайчика. Адже Віктору Медведчуку прислали листа з Піднебесної. Не те, щоб з Китаю. Писанину йому адресував посол в Україні Фан Саньжун. Звісно, Медведчук міг би потішитись, якби йому порадили, як правильно забарикадуватись, якщо скоро по нього прийдуть. Але ні, то було звичайне графоманство. Впевнений, що подальша взаємодія між партіями дає ще більше імпульсів для поглиблення наших дружніх відносин і приносить ще більше реальних результатів на благо наших держав і народів. Чому ж Китай пише Медведчуку? Ну, по-перше, можливо, Піднебесна настільки любить Мао, що навіть шанує Марченко Оксану. Ма-о, скорочено. По-друге, може, в перекладі на китайську вся ця писанина звучить так. Або ж китайці в листі зашифрували одне послання. Хоча давайте чесно, хто ж перед нами? Медведчук. Майже китайське ведмежатко. Якщо лідер КНР Сі Цзіньпінь Росії пант дарував. В ці хвилини Владимир Путін і Сі Цзіньпінь прибули в столичний зоопарк. Сегодня там запланировано значительное и важное событие в укреплении взаимоотношений двух стран. Передача российской стороне двух больших панд. То и Украине міг одну позичити. От і підтримують моральний дух символа Китаю, якому цілком можливо змінять домашній арешт з українського на ще більш домашній. Партія «Голос» починалася як дуже перспективна політсила. Проєвропейська, правоцентристська ідеологія, прогресивні ідеї та команда з незаплямованою репутацією. Після виборів у парламент минуло лише 2 роки, але вже здається, що у майбутньому парламенті «Голос» ми не побачимо. Розкол, зміна керівництва, взаємні звинувачення депутатів. Політсилу покинув Сергій Притула, який від неї балотувався в мери Києва. Зараз багато дістається керівниці партії Кірі Рудик. Але вона не втрачає контроль та на незручні питання журналістів відповідає словесними ребусами. В своїх піснях Святослав Вакарчук, колишній керманич «Голосу» та соліст «Океану Ельзи», часто говорить загадками. Мабуть, його місце в партії після відставки обійняла Кіра Рудик за те, що теж любить невизначеність. Особливо у відповідях на незручні питання. Ні, я ще раз, третій раз повторюю, чи є у вас американське громадянство? Я ще раз вам повторюю, я народилася в Україні, я є українкою. Ну або іншими словами. Я тобі нічого не скажу. Напевно, Рудик дивовижно грає в морський бій, якщо вміння ховати кораблики у неї таке ж майстерне, як і навичок ухилятись від питань про імовірне друге громадянство. Дякую. Але вона, схоже, не знає про ефект Барбари Стрейзанд. Це коли ти намагаєшся щось приховати, а в результаті лише привертаєш більше уваги. І хоча в «Голосі» заявили, що у її керівниці немає жодного громадянства, крім українського, журналісти спитали, чому вона тричі не змогла цього сказати в прямому ефірі.
Рудик заявила, що тричі не відповідала прямо на запитання про паспорт США, бо так вважала за потрібне. Звісно, відповісти вона могла і в дусі Царьова. Що? Або ж в дусі колишнього шефа. Чи бути більш прямолінійною, як Геннадій Москаль. Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Але не вважала за потрібне. Так взагалі можна відповідати на все. Якщо її спитають, чому невиконаних обіцянок депутатка має більше, ніж виконаних, можна сказати, що не вважала за потрібне ними займатися. Ой, як удобне. Рудик могла би піти далі та зробити невважання за потрібне частиною партійної ідеології. Але не факт, що в неї буде така нагода. Рудик заявила, що на з'їзді «Голосу» особисто поставить питання про довіру їй як голові партії. Мені пізд... Якщо ви ще не встигли, замешкались, а можливо забули, підписуйтесь на наш YouTube-канал «Вісті». Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.